І наступна пісня має назву. Має назву. Бувай, вона називається. Це пісня. По-польськи так і буде, буває, так? Наразі. Наразі? Наразі. Типа наразі? А привіт, що значить охоти? Честь. Честь, охоти, є таке слово охоти? По-чеську. Це якийсь мотив, чи ж? По-чеську. А, це ко? Це типа привіт? Я думав, це як у нас в Україні панки так здоровуються, по-моєму. Охоти, що це таке охоти? То є так і другі теж. Та є, то не літературне слово, так? Це по-чеську. Отже, пісня, як буде? Наразі. Пісенка має звісько. Пісенка має звісько наразі. Так, правильно? Пісенка? Пісенка.